Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Фотопроєкт «Ти не один» із світлинами п'яти родин, які виховують дітей з орфанними захворюваннями, репрезентували в Тернополі. 200 спортсменів беруть участь у міжнародному турнірі з армспорту «Кубок пушкарів» у Кременці. У Тернополі відбувся відкритий чемпіонат з фріфайту пам'яті заслуженого майстра спорту Ігоря Слюсарчука. У Тернополі репрезентували фотопроєкт «Ти не один», на якому показали світлини п'яти родин, які виховують дітей з орфанними захворюваннями. Про це Суспільному розповіла організаторка проєкту Олена Коваль. За її словами, такі ж заходи відбулися сьогодні у Львові, Харкові, Миколаєві та Києві. Сьогоднішньою фотосесією ми хочемо показати, що ми не одні, що нас є багато, що ми не соромимося своїх дітей. І, власне, навіть в такому невеличкому місті, як Тернопіль, проживають сім'ї, які виховують діток з орфанними захворюваннями. У мене є син Володя, йому 5 років, він має синдром Делеці 1П36. Наразі це захворювання вплинуло на нього такою мірою, що на даний момент він не може самостійно ні ходити, ні сидіти, ні розмовляти. Але завдяки постійним реабілітаціям, завдяки вправам з педагогами, син показує чудову динаміку і, власне, це є таким дзвіночком для інших батьків, в кого теж такі тяжкі дітки, що не потрібно в будь-якому випадку пускати руки, потрібно з ними займатися і рано чи пізно це принесе результат. П'ятеро матерів, які виховують дітей з орфанними захворюваннями, долучилися до акції. Ось ці світлини увійшли в фотопроєкт. Також матері розповіли присутнім про своїх дітей. Зараз ми навчаємося на дому, тому що велика доза гормонів плюс терапія, вона знижує імунітет, і тому ми мусимо навчатися на дому. А так дитина не відрізняється нічим від інших дітей, дуже творча, ну, звичайно, бракує їй зараз спілкування, тому що вона така була завжди активна, дружелюбна, а тут змушені сидіти вдома. На знак підтримки учасники акції залишили свої кольорові відбитки на плакаті. Нині в області проживає близько 200 дітей і дорослих, які страждають на орфанні захворювання і знаходяться на диспансерному обліку, каже лікарка-генетик дитячої обласної лікарні Ольга Бугель. Це рідкісні захворювання, які зустрічаються здебільшого 1 на 2 тисячі в популяції. Вони можуть передаватися як і генетично, так і набуватися. 80% – це є генетичні захворювання, 20% – це інфекційні, рідкісні імунодефіцити, онкогематологічні хворі і рідкісні паразитарні інфекції. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Фотопроєкт репрезентували до Міжнародного дня орфанних захворювань, який щорічно відзначають 28 лютого, каже Олена Коваль. Його започаткувала Європейська організація з рідкісних захворювань у 2008 році. Головною метою цього дня є підвищення обізнаності громадськості про рідкісні захворювання та їхній вплив на життя людини, каже Олена Коваль. В Україні наказом Міністерства охорони здоров'я визначено перелік цих захворювань. У ньому 171 хвороба. Це хвороба Гоше, гемофілія, вроджені коагулопатії, онкологічні та онкогематологічні захворювання. У селі Мар'янівка Тернопільського району під час підготовчих робіт до перекриття храму Української греко-католицької церкви знайшли 5 ікон, яким 126 років. Про це Суспільному повідомив парох храму Різдва Пресвятої Богородиці села Мар'янівка отець Іван Зозуля. За його словами, ікони отець знайшов разом зі старшим братом та майстрами, які роблять ремонт Мар'янівської церкви. Ці ікони підтверджують те, що фундаторами храму в селі була сім'я Романа та Ксенії Малевичів. Ці ікони, які віднайшли, одна із них є зображена свята Ксенія і святий Миколай, друга ікона – святий Роман і Богородиця, вони так разом зображені. Інші ще є ікони також, які були віднайдені, то це розп'яття Христа, Діва Марія і святий Іван Богослов біля Христа, також Богородиця з десятком Ісус. І одна ікона також – це більше образ, початок, напевно, 20-го століття, це ікона Богородиця, яка подає святу Вергу.
барви цю Святому Домінікові. У нас довоєнний період в храмі також почергово служили римокатолики, поляки. Їх не було багато, але вони не могли собі дозволити власного костелу, то вони користувалися, духовно використовували наш храм. Як на мене, це своєрідний такий дуже гарний час, який показував дружнє співжиття двох народів, українського і польського. Самі ікони, вони виготовлені на звичайному полотні, який на даний час дуже сильно знищений часом. За словами отця Івана Зозулі, громада Мар'янівки разом з комісією у справах сакрального мистецтва Тернопільсько-Зборівської архієпархії планує відреставрувати знайдені ікони. У Кременці триває міжнародний турнір з армспорту «Кубок пушкарів», повідомила суддя змагань Анна Гранатова. За її словами, в турнірі беруть участь 200 осіб. Це учасники з Болгарії, Молдови, Румунії, Швеції, Словаччини та України. Жінки та чоловіки змагаються у 8 вагових категоріях. Перший змагальний день бачив Тарас Бурак. Це зал центру вільного часу «Панорама» в Кременці. Тут відбуваються міжнародні змагання з армспорту «Кубок пушкарів». З Володимира Волинського на Кубок пушкарів приїхав Ігор Іванюк. Каже, в міжнародному турнірі бере участь вперше. Сьогодні мій дебют на Кубку пушкарів. Це свого роду така ціль. Я її досягнув. Лишилось тільки вийти і поборотися. Конкуренція в моїй ваговій категорії 90 кг дуже, так скажемо, серйозна, тому що в ній виступають такі відомі спортсмени з Тернополя, як Шемчук, Корнафіль. Це хлопці, в яких за плечима дуже багато турнірів. Вони являються учнями Андрія Пушкаря. І для мене просто буде навіть вийти з ними за стіл, так скажемо, потриматися за руку за честь. Катерина Шапошнік на Кубок пушкарів приїхала з Волині. Дівчина займається армспортом понад 5 років. Я вже не перший рік беру участь в цих турнірах. На першому турнірі я була, коли ще Андрій був живий. І вирішили вшанувати його пам'ять, приїхали разом з колегами з Волині для того, щоб представляти свій регіон на цьому турнірі. Даніел Прокопчук з Румунії. Він змагатиметься в категорії понад 70 кілограмів. Я вже давно в цьому виді спорту, близько 7 років. Це чоловічий вид спорту. Він мені дуже подобається. Я не думаю над тим, щоб перейти в інший вид спорту. Я перший раз в цій категорії, до цього брав участь в категорії 70. Подивимось. Посмотрим. Суддя змагань Анна Гранатова розповіла про правила армреслінгу. Боротьба в армспорті відбувається за системою вибування після двох поразок. Тобто, якщо людина перемогла один раз, вона має ще шанс вийти навіть до фіналу. Поєдинок закінчується, коли рука одного із суперників торкається до подушки або перетинає саму проекцію подушки. Є в нас різноманітні порушення правил. Не можна відривати лікті, не можна втікати від боротьби, не можна займати травматичні положення. Поєдинок може тривати від одної секунди, від півсекунди до 6 хвилин. Ось був один поєдинок жіночий на чемпіонаті світу у 2015 році. Це був найдовший жіночий поєдинок в історії. Він тривав біля 6 хвилин. І був один чоловічий поєдинок. Він тривав біля 12 хвилин. Це такі два рекорди. Вдова Андрія Пушкаря Світлана каже, до організації змагань долучилися друзі Андрія. У нас разом з Вадимом Стециком, це його вихованець, голова федерації і організатор змагань, і головний суддя змагань. Ігор Лисий, це товариш, дуже давній товариш, знайомий Андрія. Він займається федерацією парліфтингу в Тернополі, але постійно допомагав Андрієві такі змагання проводити 9 років поспіль. Він був поруч, пліч-опліч, завжди був головним секретарем змагань з армспорту. От, і далі продовжує з нами залишатися. І це дуже така чудова команда. Я думаю, це можна побачити по результату змагань. Нам все вдалося. Завтра останній день змагань. О 16:30 нагородять переможців. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Андрій Пушкар – 15-разовий чемпіон світу, 16-разовий чемпіон Європи. 8 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. В Україні завоював понад 200 медалей. Світових нагород у його скарбниці з понад 30 країн світу, розповіла вдова Андрія Пушкаря Світлана Пушкар. Андрій Пушкар загинув в автомобільній аварії у листопаді 2018 року. Спогадами про чемпіона з Кременця поділилися його вихованці та дружина. Ці фото з останніх змагань Андрія Пушкаря. Вони відбувалися у Кишиневі у вересні 2018 року. Тоді Андрій повернувся зі змагань, здобувши золоту і срібну нагороди. Вдова Андрія Пушкаря Світлана показує нагороди чоловіка. Розповідає, у спорт Андрія привів батько. Коли вони з татом почали боротися, навіть не знали про те, що існує такий вид спорту, як боротьба на руках. І згодом, вже коли вони з батьком там були, як то кажуть, такими першими в районі, вони брали участь в всеукраїнських сільських спортивних іграх, це такі доволі відомі змагання всім, так? І вже на цих іграх вони дізналися про те, що там є насправді федерації загранспорту і є навіть там змагання, чемпіонати України, світу, Європи загранспорту. І тоді вже почалася боротьба. Це спортивна зала, в якій готувався до змагань Андрій Пушкар. Вихованці Андрія згадують про нього так. 2017 рік я почав вже так нормально тренуватись. І Андрій Анатолійович підходить і каже, ти цього року їдеш на всі перші чемпіонати України. Для мене це був шок, бо я рахував, що я ще не готовий для такого рівня. Він сказав, ні, ти поїдеш в категорію до 90 кілограм. Я поїхав, я не розраховував на якісь призові місця, але я, чесно, був мандраж, був страх. І Андрій Анатолійович підійшов до мене і каже, не бійся, хто вони такі, що ти маєш їх боятися? Вони ніхто, давай, йди і борись. Я почав боротися, я зайняв на своєму першому чемпіонаті України третє місце. Напевно, одна з Андрієвих якостей, якою до сьогодні я захоплююся, це те, що він ніколи не здавався. Я завжди прагнув більшого, завжди хотів досягати більше і більше. Не було планки, от він досягнув і все. Він хотів більшого, більшого. І, напевно, зараз не тільки мене і всіх вихованців Андрія мотивує це, рівнятися на Пушкаря Андрія. Поїхали ми на Кубок Лева всією командою, нас було 18 чоловік, тоді і юнаки, і юніори, і дорослі. І найбільше запам'яталось мені ці змагання через те, що там вперше я побачив, як Андрій Анатолійович бореться вживу. До того я бачив це на відео, на фотографіях, а от іменно коли вживу я це побачив, цей мандраж, цей настрой, от це все. І він говорив нам, що він також дуже переживав через те, що він не міг нас підвести, своїх учнів, як це він програє перед нами. І він, це дуже було для мене якось особливо, коли я вперше побачив вживу, як він бореться. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 9 років поспіль Андрій Пушкар проводив у Кременці змагання пам'яті свого батька Анатолія Пушкаря, лікаря-хірурга, спортсмена, срібного призера чемпіонату Європи з армспорту серед ветеранів. Турнір тоді називався «Кубок Західної України з армспорту» і щороку збирав у Кременці понад 150 учасників. У Тернополі впродовж 2019 року вихованці та друзі Андрія Пушкаря у пам'ять про нього провели 4 турніри з армспорту. 150 спортсменів з Тернопільської, Івано-Франківської та Київської областей взяли участь у відкритому чемпіонаті Тернополя з фріфайту. Про це Суспільному повідомив президент Всеукраїнської федерації фріфайту Валерій Чоботар. Змагання присвячені пам'яті заслуженого майстра спорту Ігоря Слюсарчука. Це спортивна зала загальноосвітньої школи номер 3. Тут сьогодні на двох майданчиках змагаються спортсмени з фріфайту. На першому – Михайло Свергун і Остап Никифорець. Їхній поєдинок триває 2 хвилини і завершується перемогою Михайла Свергуна. Я зайшов в ножки, потім потрапив рюкзачок і зайшов на трикутник. Я думав, що він мене переможе. Я його переміг. Дитячий поєдинок триває 1 раунд. Для вікової категорії до 10 років – це 2 хвилини, для старших – 3 хвилини, каже суддя Георгій Никифорець. Особливість – це безударна техніка, дозволяються больові задушливі прийоми. До 10 років тільки больові прийоми, задушливі можна виконувати тільки трикутник. На другому майданчику – Дмитро Солтис і Богдан Запсенко. Вони змагаються у ваговій категорії до 74 кілограм. Поєдинок триває 2 раунди по 3 хвилини. Перемагає Дмитро Солтис. Він проходив важко, пресингував, сильний противник, серйозний противник, важкі удари. Відкритий чемпіонат з фріфайту пам'яті Ігоря Слюсарчука у Тернополі проводять вперше, каже президент Всеукраїнської федерації фріфайту Валерій Чеботар. Ідея цього турніру – це насамперед створити можливість для дітей,
спробувати якби стати на цей шлях. Бо, в принципі, саме Тернопіль для Ігоря став колись саме по фріфайту таким ключовим місцем і ключовим клубом. То ми надіємося, що на цьому прикладі ми зможемо зробити отакий майданчик своєрідний стартовий для багатьох дітей. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ігор Слюсарчук, тернополянин, перший заслужений майстер спорту України з фріфайту, дворазовий чемпіон світу, семиразовий володар поясу чемпіона дивізіону «Еліта», багаторазовий володар Кубка України з фріфайту, був вихованцем тернопільського спортивно-бійцівського клубу «Характерник». 6 лютого 2018 року Ігоря Слюсарчука знайшли мертвим у його квартирі у Львові. Попередня причина смерті – інсульт. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам приємного завершення вечора.